Розкажіть нам, будь ласка, що нині відбувається у вашому регіоні? Можливо, ми щось упустили, якоїсь інформації не озвучили. Вам слово. Абсолютно правильно. На жаль, вночі сьогодні місто Харків був масовано атакований відповідно дронами камікадзе типу «Шахет». Абсолютно правильно, на жаль, зруйнована будівля гуртожитку. На щастя, ніхто там не відповідно постраждав. І інше влучання – це Шевченківський район, спорткомплекс, дійсно, де готувалися наші майбутні олімпійці. Він так само фактично повністю зруйнований. До 6-ї, тобто години ранку, наші підрозділи ДСНС ліквідовували пожежу. Наразі вона ліквідована повністю. Ну і наразі працюють ще, щоб усунути ті руйнування і фактично наслідки цих ударів. Для того, щоб це не загрожувало фактично, ну, тобто сторонньому населенню, яке там проходить повз. Оскільки це дійсно густо населені мікрорайони, і там велика кількість людей, в тому числі і житлової забудови. Якщо брати Куп'янський район, то там у нас дійсно проходить лінія фронту. Наразі ворог активізував свої штурмові дії по позиціях наших військових. Однак успіху немає. І наші ЗСУ завдають їм велику кількість втрат і не поступаються жодним метром нашої безпосередньо території. Натомість ворог атакує наші цивільні населені пункти. Зокрема, той самий Куп'янський район. Вчора по населеному пункту Шевченково було завдано ракетного удару типу С-300. Сьогодні вранці так само обстріляв прикордонні населені пункти. Загальна кількість їх у нас безпосередньо, тобто 15. Це і Харківський район, там відповідно Богодухівський, Чугуївський район, це Вовчанський напрямок. Ось і саме з цього фактично напрямку ми завершимо вже евакуацію дітей, яку ми там оголосили наразі обов'язково, і ми вже з цього напрямку фактично вивезли 184 дитини із, тобто, батьками. На жаль, у нас ще залишаються 5 сімей, які всіляко пручаються і не хочуть виїжджати. Наші правоохоронці всіляко пояснюють, що це задля безпеки, власне кажучи, дітей. Пане Олеже, ну давайте тоді з кінця почнемо щодо евакуації. Ось, зокрема, бачимо, що з Вовчанська так дітей евакуювали, і є тенденція до повернення вже зараз. Так, яка робота, можливо, роз'яснювальна проводиться? Що, ну, це ж, ну, м'яко кажучи, поспішають вони повертатися. Ви знаєте, у нас є сумні приклади того, коли ми евакуювали дітей так само із прикордонних населених пунктів вже там Куп'янського напрямку. І одна сім'я повернулася для того, щоб перекопати свій город тощо. Ну і, власне кажучи, був прильот, і, на жаль, 14 років хлопчик загинув на місці. Тобто ми всіляко пояснюємо, що це небезпечно, ми зможемо надати всі абсолютно умови для тимчасового проживання і там перебування, і в тому числі там організації навчального процесу для дітей. Однак в тих умовах, в яких вони перебувають, в тих населених пунктах, які знаходяться за 3 кілометри, за 5 кілометрів від кордону з Російською Федерацією, там проживати наразі небезпечно. Пане Олеже, дозвольте продовжити тему дітей. В липні, якщо не помиляюся, поточного року місцева влада ухвалила рішення про повернення до очного навчання. Скажіть, будь ласка, у відсотковому відношенні скільки шкіл в регіоні готові приймати дітей в безпечних умовах? Звичайно, мова йде про укриття, тому що ми знаємо, що на Харківщині було зруйновано чимало навчальних закладів, зокрема шкіл. Яка ситуація з бомбосховищами нині? Дещо внесу ясність. Ми не ухвалювали рішення щодо очного навчання. Ми надали можливість ухвалювати такі рішення самим навчальним закладам. Ми, власне кажучи, засновником тих чи інших там навчальних закладів. Це школи, там університети тощо. І основна умова при цьому, щоб в цьому навчальному закладі була саме захисна споруда, яка відповідає вимогам там будівельних норм та правил. У іншому випадку очне навчання там неможливо.
Стосовно наявності таких захисних споруд, то ми лише розпочинаємо таку роботу. По області у нас більше 20 навчальних закладів, де проводяться наразі будівництво. Ну, але все одно, навіть при наявності захисної споруди, на першому місці це військова обстановка, яку ми будемо мати. І ми лише наразі можемо говорити про найвіддаленіші населені пункти від кордону із РФ, для того, щоб там хоча б ми змогли забезпечити там елементарну безпеку для наших, тобто, дітей.